П'ятниця, 15 січня. Про головні події цього дня розкажу я, Карина Нестер. На жестову мову перекладе Марина Бірюкова. Вітаємо. Хмельницька обласна рада проти підвищення тарифів на газ і його транспортування і не підтримує скасування пільг на електроенергію. Аби висловити цю позицію, сьогодні депутати терміново зібралися на позачергову сесію. Оскільки обласні обранці не мають повноважень формувати тарифи, після кількагодинної роботи в комісіях прийняли звернення до президента, Кабміну та Верховної Ради. Його підтримали 48 депутатів із 51 присутнього в залі. Про що йдеться в тексті, розказав перший заступник голови облради Володимир Гончарук. Перше, щоб забезпечити регулювання ринку, яке відбувається, бо ми бачимо, що різниця у вартості газу між НАК «Нафтогазом» і, наприклад, облгазбутами, які є приватними структурами майже всіх областях, дорівнює 30-35%. Тобто порівняно 7 гривень і 10-11 гривень. Це дуже величезна різниця. Друге, так само поруч з регулюванням ринку вартість транспортування газу зросла, наприклад, для Хмельницькгазбуту з гривні 10 до майже 2 гривень. Це теж величезне одномоментне зростання, яке ляже тягарем на кишені жителів Хмельницької області. І третє питання – це пільгові тарифи. Тобто відмінні тарифи на перших 100 кВт, відмінені пільговий тариф 30% знижка для містопупників атомних електростанцій 30-кілометрової зони. Так само, наприклад, для гуртожитків, для багатодітних сімей і будинків сімейного типу. Купівельна спроможність людей, вона падає, і люди не можуть оплатити повністю ринкову вартість енергоносіїв. Під час пленарного засідання до порядку денного внесли ще одне питання – звернення до центральної влади щодо скасування локдауну. Його підтримали 36 депутатів. Цілісний майновий комплекс кінотеатр «Сілістра» перейшов на баланс міського комунального підприємства по утриманню нежитлових приміщень. Таке рішення вчора прийняли члени виконавчого комітету на першому у новому році засіданні. Підтримали також ліквідацію департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів. Загалом розглянули більше 20 питань. Члени виконавчого комітету Хмельницької міської ради зібрались на перше у новому році засідання. На порядку денному більше 20 питань. Звичайні робочі питання, пов'язані із управлінням комунального майна, із управлінням соціального захисту, пов'язані із демонтажем або з наданням дозволу на встановлення малих архітектурних форм. Це огорожі, зовнішня реклама. Цілісний майновий комплекс кінотеатр «Сілістра», що перебував в оренді, члени виконкому своїм рішенням передали на баланс міського комунального підприємства по утриманню нежитлових приміщень. Ми десь рік проводили, власне, там робота інвентаризаційної комісії відбувалася, інвентаризаційні акти підписувалися обома сторонами. Ця площа, яка є власністю територіальної громади міста, буде передана нашому МКП по утриманню нежитлових приміщень і, власне, буде перебувати в нього на балансі безпосередньо. Там однозначно будуть судові справи, тому що орендар з цим приміщенням попрацював так, що виокремити фізично сам кінотеатр, виокремити фізично ту площу можна тільки з залученням експертів. У зв'язку із приєднанням до міста 24 навколишніх сіл, члени виконкому прийняли рішення про проведення конкурсу, де визначать, хто вивозитиме сміття із цих населених пунктів. В тих населених пунктах практично ніде не здійснюється збір і вивіз побутових відходів. На жаль, люди його скидають на стихійні сміттєзвалища, у ліс, в річку, в став. Вже весною плануємо визначити компанію, яка буде по цих селах, які увійшли в ОТГ, вивозити сміття. Ця послуга буде платна. У місті Хмельницькому всі давно звикли, що є вивіз сміття, за нього треба платити. В селах люди до цього поки що не звикли, але будемо привчати. Виконавчий комітет підтримав рішення про ліквідацію департаменту архітектури, містобудування та земельних ресурсів. Але останнє слово за депутатами міської ради. Ми створили департамент житлово-комунального господарства, натомість розформовуємо департамент
структурні структурування земельних ресурсів. Це будуть самостійні структурні підрозділи, які будуть мати пряме підпорядкування безпосередньо заступнику і міського голові. Посади директора департаменту не буде. Я, в принципі, наразі вважаю її недоцільною, тому такий формат управління ми застосовуємо. Я впевнений, що виконком підтримує, сесія підтримує. Це ніяк не вплине на функціонал. Я впевнений, що це навпаки додасть в системі управління цією галузю. Карина Нестер, Юрій Старушкін, новини міста. Із 16 січня вся сфера обслуговування має розмовляти українською. Того вимагає 30 стаття закону про забезпечення функціонування української мови як державної. Іншою мовою обслуговувати клієнтів можуть лише за їхнім особистим проханням. За порушення закону передбачене покарання. Уже від завтра, 16 січня, у кав'ярні, на заправній станції, у будинку побуту чи де інде у сфері обслуговування до клієнтів звертатися рідною українською. На іншу мову можна перейти лише за проханням відвідувача чи покупця. Така норма передбачена 30-ю статтею Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Марія Квасниця – власниця невеличкого сімейного бізнесу. Разом із чоловіком тримають ресторанчики швидкого здорового харчування. Каже, мовних змін не відчують. Ми початково набирали україномовний персонал, самі спілкуємося українською, і для нас 16-го числа ніяких змін не відбудеться, тому що ми, в принципі, україномовні. Українська мова все ж є державною, і ми вважаємо, в принципі, доречним її застосування у всіх публічних сферах суспільного життя. Доброго дня, ще будете замовляти? Підобідати вирішив киянин Олександр. Він переконаний, питання, якою мовою спілкуватися із клієнтом у Хмельницькому, не актуальне. Тут і так всі українською розмовляють, а в Києві є така проблема. 90% взагалі всіх кафешок всі розмовляють російською. Ну, в принципі, мені це не заважає, але я рахую, це було б круто, якби вони всі перейшли на українську, бо це все-таки державна мова. Ну, і так має бути. Так і буде. Інакше – покаранням. За дотриманням нової норми закону пильнуватиме уповноважений із захисту державної мови. Саме він і його регіональні представники забезпечуватимуть моніторинг ситуації і розглядатимуть скарги. За порушення спочатку попереджатимуть, а затим штрафуватимуть. Не відразу, якщо зафіксовано є порушення, стягується адміністративний штраф. Висувається попередження, і якщо вже протягом року суб'єкт господарювання все ж таки знову вчиняється порушення, і уповноважений це зазначає у своєму процесуальному документі у формі акту, тоді вже складається протокол і виноситься постанова про притягнення до адміністративної відповідальності. Розмір штрафу йде від 300 до 400 неоподаткованих мінімум громадян, тобто від 5100 до 6800 гривень. Закон Верховна Рада ухвалила 25 травня 2019 року. Набув чинності того ж року із 16 липня. Деякі норми документа почали діяти одразу. Деякі, щоб дати можливість громадянам, владі і бізнесу підготуватися згодом. Наповну закон запрацює з 2030-го. Саме із того року мовою зовнішнього незалежного оцінювання стане українська, крім ЗНО з іноземної мови. Основна тенденція – це в Україні мають розмовляти українською мовою, принаймні в таких офіційних ситуаціях. Звичайно, на побутовому рівні має право на існування будь-яка мова. На мою думку, цей закон про українську мову трішечки запізно прийняли. Треба було раніше, на початку каденції Петра Олексійовича. Після 2014 року ситуація в Україні була дуже сприятлива для того, щоб відмовитися від спілкування російською мовою. Зараз цей процес трішечки пригальмувався, але я думаю, все одно ми досягнемо успіху на шляху реалізації цього мовного закону. Ольга Несмінова, Юрій Старушкін, Валерій Телиховський. Новини міста. Екобус поїхав в села. Із 2021-го небезпечні відходи до екологічної автівки мають змогу здати і мешканці 10 населених пунктів, що входять до Хмельницької територіальної громади. Розпочали збір небезпечного сміття у Давидківцях та Копистині. Перші візити в офісі проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» називають ще й інформативними. Адже прагнуть розказати людям більше про важливість правильної утилізації небезпечних відходів. Як зустріли екобус у селах – дивіться далі. У новому році – нові локації. Оскільки до Хмельницького доєднались більш ніж два десятки населених пунктів, розширив свою роботу і екобус. Тепер небезпечні відходи у нього можуть принести і мешканці сіл. Вирішили, що потрібно, щоб екобус з міста також виїжджав в деякі населені пункти, принаймні в ті, які є там великими по населенню. Так ми обрали 10 населених пунктів
і почали налагоджувати роботу старостами з старостинських округів. Розповідали їм ще в минулому році про екобус, його специфіку роботи і як проводити такі невеличкі інформаційні кампанії в своїх населених пунктах, аби чим більше людей дізналося про екобус і принесли свої небезпечні відходи. І така інформаційна кампанія швидше за все дала результат. Адже у Давидківцях за першу годину роботи в екобус принесли відходи 15 людей. У нас назбиралося взагалі багато цих відходів. От тепер ми дуже вдячні вам, що ви таку корисну справу робите. Побачивши екологічну автівку в роботі, багато хто обіцяв навідатись до неї наступного разу. Заходила в Фейсбук, і наш голова відправляв силочку, що буде їздити екобус, і які відходи, і давали нам такі от листівочки, як у вас, да, в руках. І я принесу на следующий раз обов'язково. У вас є що принести? Так, да, да, в мене є стара фарба, є, ну, є, є, і пластик, і все. Є люминесцентні лампи, їх треба мені позбутися. Вони вже в мене давно стоять, і я не можу де їх оприділити. Екобус незмінно збирає та передає на утилізацію. Батарейки, люмінесцентні та енергозберігаючі лампи, ртутні термометри, ліки, побутову техніку, тару з-під побутової хімії, лаків та фарб. У села Хмельницької тергромади буде приїздити раз у квартал. По часу це з 12 до 17 години, але це розбивається між двома населеними пунктами. Наприклад, якщо ми завітали в Давидківці та Копистин, то спочатку на 12 в Давидківці, а потім на 14.45 в Копистин. Наступні зупинки екобусу – 21 січня у Пархомівцях та Пирогівцях. Більш детально за графіком роботи можна слідкувати на сторінках офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький» у соціальних мережах. Тетяна Гуща, новини міста. У місті триває фотоконкурс «Різдвяний Хмельницький». Свої роботи автори можуть подати до 22 січня. Учаснику дозволяється надіслати не більше 10 світлин. Детальніше про умови участі у конкурсі дивіться у сюжеті. Конкурс світлин «Різдвяний Хмельницький» триває. Свої роботи як професіонали, так і аматори можуть надсилати до 22 січня. Світлини можна надсилати будь-які, які стосуються новорічного святкування. Це можуть бути і світлини, які відзняті на вулиці, на нашому новорічному ярмарку біля ялинки. А також ми робимо акцент в цьому році саме на роботи, які би відображали той дух Різдва, той святковий настрій саме у родині. Від одного учасника прийматимуть не більше 10 світлин. Для того, щоб взяти участь, треба заповнити лист-заявку, розміщену на сайті міської ради, і надіслати світлини на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. У назві листа вказати на фотоконкурс. Нам би хотілося, щоб роботи відповідали тим технічним параметрам, які зазначені в положенні. Це роздільна здатність фото має бути 300 точок на дюйм і 3600 пікселів по короткій стороні. Ці роботи мають належати автору, ну, який їх зробив. Переможців обиратимуть у 4 номінаціях в 2 вікових категоріях – дитячий та дорослий. Серед дорослих одна номінація, один приз. І серед дітей також номінація дитяча – різдвяна казка очима дитина, де також найкраща робота по оцінкам журі, яка отримає приз. Ще є 2 номінації приз міського голови серед дітей і серед дорослих, які визначає саме наш міський голова Олександр Сергійович Семчишин. Щорічно участь у конкурсі «Різдвяний Хмельницький» бере Сергій Аніськов. Розповідає, цьогоріч одна зі світлин йому обійшлася у 80 гривень. Одна із світлин обійшлась 80 гривень. Я взяв гроші, сів на чортове колесо і з чортового колеса знімав нашу ялинку. Не знаю, як воно буде, але це з любов'ю для людей. Воно десь було вже розміщено на Фейсбуці, щоб людям показати і, ну, візитівка міста Хмельницька, яке місто гарне. Сергій у конкурсі ще жодного разу не перемагав. На його думку, головне не перемога і нагороди, а участь. Я не разу не перемагаю, але активно приймаю участь. Є такий олімпійський лозунг: не обов'язково перемога, обов'язково участь. Результати третього конкурсу «Різдвяний Хмельницький» та нагородження переможців відбудеться 4 лютого під час відкриття виставки світлин. Найкращі роботи експонуватимуться у музеї-студії фотомистецтва. Виставка діятиме з 4 до 16 лютого. Карина Нестер, Юрій Старушкін, новини міста. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Команда «Терка» місто бажає вам гарних вихідних. На все добре.